Сорт Орла, сорт надранній. Даний сорт стійкий до фітофтори, що дуже важливо для ранніх сортів, дуже добре розварюється. Для молодої картоплі з петрушечкою ідеально. Добрий день, мене звати Бородавко Сергій, я керівник відділу продажу компанії «Торговий дім Гермес». Сорт Орла має, як ми казали, закладку 10-12 бульб, але має дуже високу товарність. Товарність в нього складає порядком 90-95%, бачимо, які може формувати великі клубні. Врожайність по Україні ми маємо на поливі 60 тонн, без поливу може показати врожайність 45 тонн. Але при цьому, що навіть у нас вчора був клієнт Сум, каже, що сорт без поливу, да, у нього 60 тонн. Хоча був тільки один дощ, але врожай якби зібрав. По кулінарному призначенню підходить на суп-пюре, дуже добре розварюється. Для тих, хто у нас буває, є такі клієнти, зварять навіть, щоб гарно розварювався. Це якраз сорт для них. Хто любить, щоб рано зібрати і гарний супчик. Також підходить для молодої картоплі з петрушечкою ідеально. Так, бачимо картопля. Зараз ми розріжемо, покажемо, який в нього м'якуш, щоб ви побачили. Бачите, такий от м'якуш світло-жовтий. Бачите, гарний, здоровий вид. Даний сорт стійкий до фітофтори, що дуже важливо для ранніх сортів, бо коли вони формують і починають розвиватися, це часу дуже багато опадів, ще низькі температури, що гарні умови для фітофтори. Тому до цієї хвороби мають дуже високу стійкість. Сорт Орл у нас надранній, збирання врожаю може можливо на 55-й день. З надранніх сортів буває така проблема, що якщо їх трохи перетримати, вони починають деформуватися. Тобто, якщо ми кажемо, там, копаємо на там 45-й, 55-й, вони такі всі вроді рівненькі, гладенькі. Але якщо вони перестають, вони вже починають там, крутитись, вертітись, тобто не мають тої форми, яку ми хотіли би. То Орла якраз на свої набирає, вони не мають такої проблеми. Надранні сорти, вони можуть трохи раніше, навіть якщо просипатися, але завдяки нашому умовам зберігання, така картопля у нас спокійно достоїть у нас до лютого місяця, і при відвантаженні люди отримують гарний з тугором насінневий матеріал.